Чуєш, мам, а давай поговоримо про тата? Як мене звуть? Гармадон! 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 То коли ви познайомились, тато вже був жорстоким тираном? Добре, слухай. Я втратила розум. Він був такий натхненний, мав безліч ідей. Він казав, що хоче підкорити світ. Але я не думала, що він це буквально. Та якби я не зустріла його, тоді б не було тебе. Салют. Його тато все знищує. О-оу, тут Гармадон. Можна до вбиральні? Усе чисто. Учні, істинний ніндзя знає, як нападати і як затаїтися. Нечувано. Рушаймо, народ! Дістанемо Гармадона! Здоров, тату! Це Ллойд? Це я, твій син, і я Ллойд! Не журись, Ллойд, ідеальних батьків не буває. Так, але, здається, в моєму житті Гармадона вже забагато. Щоб знайти своє майбутнє, знайдіть у собі, де починається ніндзя. Твій тато також був ніндзя. Ти чув? Це пробудився нестоланний монстр. Мяутра. Ви готові життя своє покласти за ніндзяго? Ніндзяго! Мені вже давно не було так добре! Це Ллойд, ти в порядку? Наче щось з моєю рукою. Що там, щось погане? Ой. Від 1 до 10 наскільки тягне? Десь від 7 до руку. Відірвало?